і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, оклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Алілуя, алілуя, алілуя. Сам чоловіколюбний царю, прийди і нині через сходження святого твого духа і освяти воду цю. Що він викинув? Коли в Йордані хрестився ти, Господи, відкрилось поклоніння Святій Тройці, голос Отця про тебе свідчив, улюбленим сином тебе називаючи. Давайте. Ще трошки далі. Христос хрещає. Слава Україні! Героям слава! Слава Святому Йордану! Слава Богу! Що це Христос хрещає? Слава завжди з Михаїлом, вже четвертий раз, освячуюсь в цій воді. Після того ще не було ні разу, щоб я в найближчі місяці коли-небудь захворів. Виконання це, можна сказати, перший раз на водохрещ. Чудово себе почуваю. Взагалі дуже-дуже добре. Погода, на жаль, не така, як хотілося б. Хотілося б, щоб був сніг, мороз, тоді воно якось... Хоча відчуття все одно чудові. Мені зараз така легкість, таке відчуття легкості, чистоти. Якось ніби душа очищається. Вода завжди буває хороша. На жаль, бувають люди нехороші, а вода завжди хороша.